Ну, ми зараз були свідками чергового затягування справи. В суді відбувається щось дивне. Видно, животворящий хрест не діє в цьому суді поки що. Ну, нічого. Я просто прийшов сьогодні в зв'язку з тим, що сьогодні була стадія вже дебатів, і про це суддя оголосила попередньо. Натомість відбувся цирк з заміною одного з заявників і далі з клопотаннями безглуздими, які були сьогодні задоволені судом через те, що нібито у Нечаєва є якесь інший заробіток, інше місце роботи і так далі. Через це очевидно, що все, що відбувається, воно тягнеться до річниці вже. Скоро буде річниця першого звільнення незаконного голови Ради трудового колективу заводу 410-го цивільної авіації. Завод цей час знищується, голова трудового колективу не допускається до роботи. Більше того, навіть на судовий виконавець, який був вчора на заводі, я з ним говорив телефоном, він повідомив, що директор заводу, генеральний директор втік, заступник генерального директора, їх там 8 чоловік втекли, не були на заводі, і вийшов рядовий клерк і сказав, що ми вас пропустити не можемо, і представника держави взагалі не пропустили на завод. Таким чином, плюють на рішення суду спочатку одне, першої і другої інстанції, тепер на інше рішення суду. Тут зараз суд затягує справу, причому свідомо затягує, відклали аж на 7 листопада, нібито для того, щоб узнати, чи на підприємстві, яке вже не працює понад 10 років, чи нібито там отримує Нечаєв заробітну плату, чи не отримує. А що буде, коли знають, що не отримує? Хто буде за ці місяці відповідати, які зараз тягнуться? Хто? Очевидно, ніхто не буде відповідати. І з огляду на це і відбувається. В той же час готується підготовка заводу до приватизації, як і всієї авіаційної галузі. Уряд Гройсмана дійшов вже до межі, вони зареєстрували проєкт 7066 про приватизацію, нібито закону змін до закону про приватизацію. Насправді це не просто зміни до закону про приватизацію, це внесення змін в господарський кодекс, це внесення змін в земельний кодекс, це суцільний дерибан країни, включно з майном оборони, включно з майном закладів культури, музеїв, підлягає приватизації навіть такі установи, як національні банки, як, я маю на увазі, належні державі банки, державні банки, спрощується це все. І в цей час вони думають, що вони роздерибанять і 410-й завод цивільної авіації. Саме через те, що представником тут, в цій справі, на стороні заводу, адміністрації заводу, яка дуже неефективно сьогодні керує заводом, на підтвердження цього є те, що нема виконаних контрактів, є тільки розмови, ведуться весь час підготовчі роботи з приватизації. На стороні представляє юридична фірма, який по даним Рахункової палати виплатили колосальні кошти. Ці кошти весь час ростуть, і сьогодні навіть важко сказати цю суму, яка там заплачена. Це треба знову перевірку робити, а ніхто цієї перевірки не здійснить. На заводі звільнили головного бухгалтера тільки за те, що він надав довідку Нечаєву про його заробітну плату. На мій адвокатське звернення про заробітну плату Нечаєва нічого не відповіли, проігнорувавши таким чином і грубо порушивши кримінальний кодекс, тому що вимога адвоката не виконана. Я буду повторювати зараз, у нас є час, ми зараз знову повторимо все це і в тому числі запитаємо, чому нараховані кошти раніше за рішенням суду не виплачені. Я переконаний, що справедливість буде встановлена. Яким судом? Це вже інше питання. Не цим, так, вищим судом чи Верховним судом. Але переконаний, що справедливість все одно буде встановлена. Бо правда на стороні голови Ради трудового колективу Нечаєва Андрія Миколаївича, який відомий як поет Майдану. І мені здається, що свідомо
влада сьогодні все робить для того, щоб переслідувати саме його. Саме переслідувати всіх, хто причетний до Майдана. Всіх. І ці негідники, які прийшли до влади, вони сьогодні роблять все для знищення оборонної галузі України. Все це якраз і підтвердження того. Більше того, в своєму зверненні служба, виконавча служба написала, що 11 серпня прийняла рішення, винесла постанову, і в той же день, 11 числа, коли вона винесла рішення про примусове виконання рішення щодо поновлення Нечаєва на роботі, в той же день було прийнято рішення про скорочення посади Нечаєва взагалі як такої. Більше того, було скорочено також посади свідків, і приймаються рішення про переслідування свідків. Вони сьогодні виганяються з роботи. Тобто, некто Данкевич, Ганкевич, який є, значиться, сьогодні директором заводу, має зовсім іншу задачу – не рятувати завод, а переслідувати учасників Майдану, а має завдання підготувати завод до приватизації, до знищення. Тому що завод єдиний в Україні, має сертифікат стандарту НАТО по відновленню техніки, авіаційної техніки, зокрема гелікоптерів. Через це, я думаю, що відповідне повідомлення ми направимо до посольства Сполучених Штатів Америки, до країн-учасників Південно-Атлантичного блоку, щоб вони також знали, що Укроборонпром готує сам до дерибану цю установу і готується до також пограбування цей завод, як і всі інші авіаційні підприємства авіаційної галузі. І тому, що мені приходилось рятувати від частини любих друзів, які хотіли ще дуже давно завод «Авіант» спочатку знищити, завод «Антонова», потім забудувати зльотну смугу, забрати інші землі. Це було вже понад десятиріччя тому. Ми тоді вистояли. Зараз, після звільнення Києва, виїзду його в Азербайджан, вивезли туди найкращих спеціалістів, а зразу було 50 чоловік вивезено. Їм дали дуже хорошу дали заробітну плату. Зараз почався набір заводу «Антонов» з інших авіаційних заводів в Китай. І в Китаї дають зараз серйозну заробітну плату, дають житло. Я думаю, що їх там використають, цих людей, через півроку заберуть, а авіаційні підприємства скорочуються. І на відміну від того, що декларується, що авіація має перспективу, у авіації України просто забирають любу перспективу. Через це, очевидно, в адміністрації Порошенка не знають про те, що відбувається під кураторством Пашинського, бо фактично негласним куратором Укроборонпрому є Пашинський. Саме головна голова комітету, так званий голова комітету з національної безпеки і оборони. Через те, що ми бачимо розмови його, ну і бачимо конкретні дії. Бачили конкретні дії по застосуванню зброї, зараз бачимо конкретні дії по знищенню заводів авіаційної промисловості. Через це відкладення справи на такий довгий термін, в зв'язку з тим, що довідку треба отримати, про те, отримував Нечаєв чи не отримував, я вважаю продовженням цього процесу по недопущенню контролю над громадськості, над тим, що відбувається на заводі. Вони просто знахабніли і переконані, що суд їм в цьому поки що допомагає. Яке він прийме рішення? Ми будемо з вами побачимо, але з огляду на те, що таке клопотання було задоволене, абсолютно безглузде, нічим не мотивоване, яке ніде раніше не вспливало, з огляду на це ми бачимо, що настроєність судової колегії, скажімо так, м'яко скажемо, є такою, яка різко змінила свою тональність, тому що попереднє засідання відкладено було
зовсім для іншої причини. А зараз такі іграшки граються, ну, які, скажімо, прочитуються фахівцями миттєво, прочитуються. І задовольняти такі клопотання, це свідомо було ставити питання про те, що Нечаєв і далі має животіти і не отримувати заробітної плати, не бути допущеним до роботи, і в цей час будуть продовжувати скорочувати людей і знищувати підприємство безкарно. Ось їхня основна задача. Оскільки Нечаєв був голова Ради трудового колективу обраним, має нагороди за роботу на заводі, то він користується авторитетом. Авторитетів треба вибити. Через це така кількість людей, які протистоять цьому. Ви бачили, що це і представник «Укроборонпрому» має відношення до звільнення Нечаєва, і представник офшорної компанії, і інші юридичні сили притягнуті до всього, щоб тільки застопорити повернення Нечаєва на завод. Нечаєв на завод повернеться, і завод буде українським, і буде працювати на Україну, на оборону України. Навіть після Порошенка, після Пашенківських і після Гройсманів. Ні Гройсману, ні всім іншим їм місця в Україні, очевидно, уже український народ не дасть.